Друзі, усім привіт! Перш за все, як завжди, я хочу подякувати нашим захисникам за те, що у нас є можливість робити цей огляд. Ви найкращі! Також дякую усім, хто прийняв участь у нашому опитуванні. Це було дійсно цікаво. Топ по кількості голосів у Xbox Series X, чесно кажучи, досить очікувано. А от друге місце зайняв гриль від Tefal. Тут я здивувався, але приємно, тому що я обожнюю готувати смаколики та досить давно використовую гриль Tefal Optic Grill Plus. Тому зробити огляд для вас на гриль Tefal Optic Grill Plus XL мені було цікаво. Сідайте зручніше, зараз я розповім вам все, що я знаю про ці грилі, швиденько приготую смачні сендвічі на обід та покажу вам, що ми готували з дружиною на протязі всього тижня на цьому грилі. Tefal OptiGrill Plus XL. Став вподобайку за україномовний контент, це сильно нас мотивує. Тож, поїхали! Перш за все, я хочу сказати, що у Tefal зараз є 5 актуальних моделей грилів. Тобто спочатку я розповім вам про спільні властивості, а потім ми трошки поготуємо, а наприкінці я розповім вам різницю між усіма грилями, які зараз актуальні у Tefal. Тому дивіться цей огляд до кінця, ви зрозумієте, яка різниця між актуальними грилями Tefal та зможете обрати той гриль, який потрібен вам. Як я вже говорив, я сам досить давно користуюсь грилем Tefal, та я з самого початку хочу сказати, що це найкраща покупка на кухню будь-кому. І я дійсно вважаю, що якщо у вас є можливість, такий гриль повинен бути у вас на кухні. Повірте мені, це не щось таке, що буде стояти у вас у шафі. Ми з дружиною використовуємо от цей гриль 3-4 рази на тиждень. Зараз розповім, чому він такий крутий. Готувати на цьому грилі зможуть і ті люди, які зовсім не вміють готувати, і ті люди, які якраз навпаки дуже добре готують. Тобто це перш за все функціональний девайс для досвідчених юзерів, а по-друге, дуже легкий у роботі гаджет для тих, хто не вміє готувати. Це не просто гриль, який закривається та смажить страву з двох сторон. Завдяки автоматичному сенсору вимірювання товщини та програмам для окремих продуктів, гриль розуміє товщину м'яса, овочів, сендвічей тощо та коригує час приготування. А завдяки світовому індикатору ви можете зрозуміти, яка ступінь просмаження зараз. Готування на таких грилях можливо без олії, тому що тефлонове покриття. Ну, це ж Tefal. Більш того, якщо ви готуєте якусь жирну страву, наприклад, м'ясо, свинину, у відміну від пательні, де жир стікає та продовжує смажитися разом з м'ясом, у такому грилі цей жир відразу стікає у от такий лоток та не робить страву жирною. Це важливо для тих, хто слідкує за фігурою чи просто не полюбляє занадто жирні страви. Різноманітність страв, які ви можете приготувати на цих грилях, дуже різноманітна. Якщо ви вважаєте, що на них можна зробити лише м'ясо, це помилка. Овочі, риба, сендвічі, хот-догі, домашня шаурма – це реально такий комбайн, який може зробити конкуренцію вашій пательні. Що мені теж дуже подобається у цих грилях – це легкість очищення. Ми користуємося двома способами. Перший – це повна чистка, коли ти знімаєш поверхні та миєш їх вручну чи у посудомийній машині. Тут важливо це робити, коли гриль повністю охолонув. Tefal рекомендує витримати десь 2 години після відключення, перед тим як мити його. Другий спосіб підходить, коли ви готуєте не одну, а декілька страв, чи готуєте різні компоненти однієї страви, але в різних режимах. Наприклад, ми готували курку, а як гарнір була картопля. Після курки я, використовуючи серветки чи одноразові рушники, просто скинув усе у лоток та відразу перейшов до картоплі. Що ще мені подобається у грилях Tefal, це конструкція оцих пластин. Вони спроєктовані таким чином, що під час приготування поверхні навколо грилю не сильно заляпуються жиром. Так, інколи воно десь прострелює, якщо страва жирна. Але це не так критично, як у грилях одного іншого бренду, який потрібно обкладати фольгою, щоб не мити потім усю кухню. Але все одне, ви повинні знати, що коли ви готуєте на цих грилях, десь поруч з грилем може бути жирні плями. Також я дуже рекомендую готувати під витяжкою, тому що під час готування є димок. Це ж гриль. Що ж, тепер давайте я покажу вам, як він працює. Для того, щоб щось приготувати, перш за все вам потрібно його вімкнути та потім обрати одну з багатьох програм готування. На різних грилях вони різні, та чим вище клас грилю, тим їх більше.
але основні є на всіх. Наприклад, у моделі опції «Гриль плюс» є програми «Бургер», «Тиця», «Сендвіч», «Сосиски» чи «Ковбаски», «Стейк» та «Риба». А у моделі опції «Гриль плюс XL» додатково є морепродукти, свинина та бекон. Але якщо у опції «Гриль плюс» немає режиму морепродуктів, це не означає, що ви не зможете їх приготувати. На всіх грилях є ручні налаштування температури, тобто ви обираєте потрібну температуру та готуєте у ручному режимі. Але це все вже буде без функції вимірювання товщини та ступені прожарки, тому що це ручні налаштування. У комплектації гриля є отака таблиця, в якої є підсказки стосовно приготування різних продуктів. З цим не важко розібратись. Так ось, вмикаємо та обираємо програму. Я сьогодні вирішив приготувати щось легке. Це от такі сендвічі. Починаємо. Обираємо програму «Сендвічі», тиснемо «Ок» та чекаємо, поки гриль розігріється. Коли почуєте цей звук та побачите, що індикатор змінив колір, треба відкрити гриль та покласти сендвічі. Зачиняємо та чекаємо. Ступінь просмажки на грилях OptiGrill Plus відстежується завдяки кольору цього кільця. Тут все підписано. До речі, з коробки англійською мовою треба виправити це. О, отак краще. Коли індикатор під час приготування змінює колір, ви чуєте звукове сповіщення. Воно досить гучне, тому вам не обов'язково бути на кухні під час приготування їжі. Так, мене влаштовує ця ступінь просмажки. Відкриваємо та дістаємо. Давайте отак от гарненько наріжемо. Сендвічі то файно, але давайте я вам покажу, що ми готували на протязі всього тижня. Далі буде сімейна зйомка. Та обережно, під час наступних хвилин ви захочете щось з'їсти. Ми готували бургери з яловичих котлет. І хоча котлета – це тільки одна з частин успішного бургера, від її якості та просмажки залежить дуже багато. Ці котлети дуже великі та на XL гриль вмістилися 3 штуки. Тут я трошки завтикав та відразу не встановив лоток для жиру. Не забувайте це робити. Під час приготування змінюється колір кола, та сьогодні ми чекаємо повну просмажку. Дістаємо цих красунів та викладаємо на булочки. Як я вже говорив, в мене є гриль Тефаль, тому булки для бургерів ми розігрівали теж на грилі Тефаль. Дуже зручно, коли їх два. Далі магія збірки від моєї дружини та домашні бургери готові. Чесно кажучи, поки не працює Мак, ми вийшли на досить високий рівень бургерів вдома, тому будьте впевнені, вони на смак були неймовірні. Ми готували стейки. Це були гарнесенькі стріплоїни. Попередньо я додав на них сіль та перець. Все дуже просто. Виклав на гриль та чекав. Після того, як вони дійшли до потрібного ступеня просмажки, я виклав їх на фольгу, тому що стейкам потрібно відпочити перед тим, як їх нарізати. Ми робили їх з досить великою прожаркою тот вечір, але мені сподобалось, що вони вийшли досить соковиті та дуже смачні, незважаючи на те, що це був well done. Ми готували бургери зі свинини та яйцем, по типу тих, які готують у Макдональдсі на сніданках. Котлетки не такі великі, як з яловичини, тому вирішили зробити подвійні. Вмістилось відразу 4 котлети. Смажимо у автоматичному режимі котлет, тому просмажка, як завжди, ідеальна. Викладаємо усі інгредієнти, поверх додаємо яйця та насолоджуємося домашніми бургерами, поки чекаємо відкриття Мака. Вперше я вирішив протестувати, як виходить картопля на грилі. Треба її нарізати однаковими слайсами, десь по 5-7 мм, добре промити та просушити. Потім я додав сіль, перець, олію та добре все перемішав. Картопля готується у ручному режимі, тому скористався книжкою з рецептами, яка йде у комплекті. Виклав на гриль, почекав та дуже зрадів, коли побачив, як вийшло. Вона не схожа на смажену картоплю на пательні, нам дуже сподобалось. Ми готували купати. Я вже пробував їх робити на своєму грилі Тефаль, тому був впевнений в тому, що вийде смачно. Головне, перед тим, як викладати їх, треба взяти зубочистку та попротикати їх, щоб вони не луцнули під час смаження. Теж готували у авторежимі ковбаски. Тут дуже важливо, що гриль вимірює їх товщину, тому що такі купати бувають меншими чи більшими та легко не вгадати з просмажкою. Але на цьому грилі вони будуть такі, як потрібно. Вийшли дуже привабливі та соковиті. Як ще простіше зробити такі ковбаски на велику компанію? Ми готували закуску з томатів та базиліку. Тут досить коротко, тому що томати швидко просмажились та достатньо було додати соус з олівкової олії та базиліка. Обожнюю це поєднання.
Ми готували величезну курку цілком. Я навіть почав нервувати, що вона не влізе, тому що це далеко не курча, а вже велика курка. Ми її маринували десь добу. Обираємо автоматичний режим курка, викладаємо та чекаємо. Так як вона була дуже велика, я вирішив під час приготування перегорнути її, щоб усі частини просмажились рівномірно. Вийшла дуже смачна курка, яку ми потім навіть використовували у наступних стравах. Наступного дня ми розібрали курку, дістали м'ясо та зробили сендвічі на сніданок. Дуже легко та дуже смачно з хрумкою чіабатою. Ми зробили ще й піти з цією куркою. Досить просто, тому що по суті це така шаурма, але замість лаваша піта. Курка, салат, томати, сир та соус. Автопрограма сендвічі на грилі. Смажимо та виходять дуже смачні піти з куркою. Та й останнє, ми вирішили зробити шашлик у грилі. Я не розумів, як він вийде, але було цікаво. Готували у режимі свинини. Хочу вам сказати, що таких соковитих шашликів я не куштував ніколи. Мені навіть спочатку здалося, що вони не до кінця просмажились, але усі шматки були ідеальні. Це було дуже смачно. Це був шалений тиждень грилінгу, та я ще раз підтвердив для себе, та от розповідаю вам, що такий гриль – це must-have на кухні. Та якщо ви вирішили купити такий гриль додому, давайте я вам розповім, яка між ними різниця. Спочатку я хочу сказати, що усі грилі Tefal OptiGrill Plus мають однакову потужність 2000 Вт. На усіх є автоматична функція вимірювання товщини страви та індикатор ступеня прожарки. Тобто, по суті, різниця між ними у розмірах та у кількості програм готування. Також в усіх грилях є функція смаження заморожених продуктів. Тобто, якщо ви бажаєте посмажити щось заморожене, вам потрібно тиснути кнопку зі сніжинкою, а потім обрати потрібний режим. Це дуже зручно, тому що вам не потрібно витрачати час на розморожування, ви відразу можете починати щось готувати. OptiGrill Plus Initial. 6 програм та ручний режим. Це саме доступний гриль з усієї лінійки. Відрізняється від інших індикатором просмажки. Тут це не різнокольорове коло, а 6 окремих діодів. OptiGrill Plus. 6 програм та ручний режим. Такий гриль у мене. Та, на мій погляд, оптимальний варіант для сім'ї з двох людей. До цього гриля також є у продажу змінні насадки для бельгійських вафель. Готуються просто, виходять дуже смачні фотопруфи. OptiGrill Plus XL. 9 програм та ручний режим. На цьому ми готували весь цей тиждень. Такий самий, як і мій, але збільшений розмір на 33%. Та є додаткові автоматичні програми готування. От цей гриль, я вважаю, ідеальний для великої сім'ї чи для тих, хто полюбляє звати у гості друзів та балувати їх смачними стравами. OptiGrill Elite. 12 програм та ручний режим. Відрізняється від плюс-версії тим, що замість купи кнопок тут є сенсорна панель керування та екран. Це не тільки круто виглядає, а дає можливість інтегрувати у гриль більшу кількість автоматичних програм. Наприклад, там є окремі налаштування для овочів. Та не просто овочі, а щось конкретне, наприклад, томати чи перець. Тому на ньому можна менш використовувати ручні налаштування та більше юзати якісь автоматичні режими. На ньому ще легше готувати. Також у еліт-версії є функція суперпросмаження для тих, хто полюбляє більш хрустку скоринку. У моїх друзів є такий гриль, і ця функція дійсно працює. Скоринка виходить краще, ніж на звичайних грилях без цієї функції. Я не досить розумію, як це працює, але працює. Та буде актуально, якщо ви частенько полюбляєте готувати стейки. OptiGrill Elite XL. 12 програм та ручний режим. Те ж саме гриль, як і попередній, але більший на 33%. Тобто для тих, хто готує більш порцій одночасно. Це головні відмінності, на які я раджу звернути свою увагу при виборі цих грилей. Але якщо є якісь додаткові питання, у коментарі. Друзі, я навіть не знаю, що ще додати. Це той випадок, коли я зробив огляд на той девайс, яким сам користуюсь, тому намагався розповісти найголовніше та максимально багато показати його роботу у житті. Сподіваюсь, вам було цікаво, та ви зрозуміли, чому так багато людей купляють ці грилі додому. Посилання на усі моделі, які були у цьому огляду, я залишаю, як завжди, у опису. А від вас я прошу поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні!